Добрий ранок, Україна. Хотів трішечки побігати. Так, погоди не так. Звісно, хотілося б говорити і починати розмову з вашого першого закордонного візиту в Брюссель. Тут багато що, про що можна говорити, але події в Україні вони диктують свій сценарій. Вбивство, смерті 5-річного хлопчика від рук поліцейських. По-перше, ще раз хочу сказати, що я дійсно... Дуже серйозна тема. Я співчуваю всім близьким хлопця, всім рідним. Ви знаєте, це якесь безглуздя, коли у нас кожного дня гинуть на фронті наші військові. Я розумію, я не хочу цього, але я розумію, чому вони захищають нашу країну, так, від ворога. Але тут це просто якесь безглуздя. Попали в хлопця, забрали життя дитини. Тому я вже про це говорив. Дуже серйозне питання, і будуть дуже серйозно всі покарання. Політична відповідальність буде в когось? Я впевнений, буде і політична відповідальність, буде і кримінальна відповідальність. Ми про це вже говорили з міністром неодноразово впродовж цих двох днів. Дивіться, ми можемо робити все, але не можемо повернути життя. Тобто я хочу звернутися до всіх. Будьте, будь ласка, обережні і до всіх тих, хто приймають рішення. Будь ласка, на законодавчому рівні всі повинні бути, ще раз кажу, дуже серйозно кримінально покарані. Вчора ви так досить однозначно в НАТО, в штаб-квартирі НАТО заявили, що Україна прямує в ЄС і НАТО. Це стратегічний пріоритет. З Росією не боїтесь, що з Росією тепер буде вдвічі складніше розмовляти? Я не думаю, у нас по-перше, у нас незалежна країна. І це наш вибір, це наш курс. Я завжди казав, що у нас курс до Європи, це закріплено в Конституції України. І курс до НАТО, це перш за все безпека і рівень безпеки країни, і рівень нашої армії. Що стосується, я казав, що ми інформаційно повинні розповісти кожному українцю, що таке НАТО, що це не так страшно. І коли українці будуть всі готові, ми обов'язково винесемо це питання на референдум, і Україна обов'язково буде в НАТО. Тому мій виступ гарно всі сприймали. Гарно приймають Україну. Переносимося, до речі, це найголовніше. Переносимося зі штаб-квартири в Єврокомісію. Всі бачили це відео, вже вірусно розходиться, як ви з Юнкером, президент Єврокомісії, жартували там в коридорі. Про що жартували? Та про все, про таке чоловіче, що не можна казати. Але дуже класна у нас така була зустріч. Я не знаю, можна так говорити, чи це не дипломатично, але такий добрий, теплий, нормальний дядька, дуже розумна людина, класний такий мужик. Ну, у вас також була зустріч із... Він мені сказав, що Україна завжди може розраховувати на саме його особисту підтримку. Була зустріч із віце-президентом з Домбровськісом. Да. Це людина, яка відповідає в тому числі за макрофінансову допомогу 500 мільйонів. Я одразу коротко говорив про гроші, впевнений, що буде. Це була моя головна місія. Гроші не головне, але зараз для країни така у нас складна економічна ситуація. Але ми, як то кажуть, вийдемо з цієї ситуації. Обіцяли 500 мільйонів, перший транш. Давайте, давайте не будемо. Я не хочу бути тією людиною. Ага. Я, знаєте, як сприймають багато європейських країн наших українських політиків, що вони завжди щось обіцяють реформи, рішення, закони, а потім не виконують. Не хочу обіцяти. Давайте так, отримуємо гроші, скажемо, отримали. Але умови там певні виставили. Знаю умови, ми готові до цих умов, готові приймати ці закони, ці поправки до законів, насамперед. Я чутки думаю, про дефолт, да, точно це чутки? Чутки про дефолт. До речі, в Європі всі розуміють, що це чутки, які розігнали деякі там медіапортали. Ніхто не збирається об'являти дефолт, всі за стабільну економіку в нашій країні. У нас дуже багато проблем, давайте не перейматися чутками. А от курс, якісь важелі є у вас, як в президента, впливати? Знаєте, спокійно економіка, залучати сюди в Україну інвестиції, сказати всім українцям, щоб не було ніякої істерики, нічого, проблем великих немає.
місія МВФ і співпраця з Міжнародним валютним фондом у нас продовжується. Тому я хочу всіх заспокоїти, все буде нормально. А що у вас з олігархами? От вже відомо, що Пінчук до вас приїжджав. Схеми побачили, прес-служба. На жаль, нічого з олігархами немає. У вас була ідея зустрітися. З Пінчуком? Ні, з усіма олігархами. Так, я по черзі зустрічаюся з усіма представниками великого бізнесу, а можемо називати і з усіма олігархами. А з ким ви вже зустрілися? Зустрічався з Пінчуком. Зустрічався. Їх не так багато, ви бачите? Угу. І ще хтось ще приїжджав до нас? Я вже не пам'ятаю. Ну, деякі політики приїжджали, вони теж олігархи, але не будемо казати про них. А про що мова? Мова головна, я вам скажу. Чому зараз зарано говорити про це? До речі, пан Пінчук приїжджав, і це був приїзд, зв'язаний із Леонідом Кучмою. Тому що ми Леоніда Даніловича, я дуже просив, щоб він був головою трьохсторонньої групи ТГК у Мінську. До речі, сьогодні буде зустріч, перша після великої перерви. Я тримаю кулаки за те, щоб у нас все це дійсно пішло. Да? Ви знаєте, в цьому сенсі, і з великим бізнесом ми збираємося зустрітися. Це буде в червні, і будемо говорити про розбудову Донбаса. Тому що у нас є план, ми хочемо запропонувати бізнесу інвестувати саме в Донбас, інвестувати в інфраструктуру Донбасу. Тому що ми всі розуміємо, що Донбас обов'язково повернеться, і хтось цим повинен займатися. Про владу і уряд. Якби у вас була можливість формувати уряд, от кого ви готові залишити з нинішніх міністрів? Хто вам подобається з нинішніх міністрів? Хто не подобається? Така провокація, а не питання. Я, чесно кажучи, не знаю їх дуже близько. Це не моя команда, ми не пройшли якийсь тривалий час роботи. Я впевнений, що там є професіонали, тому уряд і залишається зараз працювати. Я думаю, що за ці два місяці до нових виборів, за 2,5 місяці до створення нового уряду, ми будемо познайомимося ближче, і я зрозумію, хто з цих людей дійсно. А якщо от, я впевнений, що вони всі професіонали, але хто з них спроможні щось зробити нове для України, тому що тут потрібен вже. Тут не кроки, тут стрибки. По персоналі, я не знаю, хто. Супрун. Супрун? Супрун. Ну, по-різному до неї ставляться, ви ж знаєте, да? Як її називають? Ще не знаєте? Ну, слава Богу, у мене є інший доктор у моєї сім'ї. Гріневич. Незнайом. Поки що, хоча я чув, що вона непогана дуже. Клімкін. Клімкін – це фаховий дипломат. Я, до речі, пропонував йому залишатися в команді, тому що у нас дуже складні ситуації, складна міжнародна ситуація, і він про це знає, але він вирішив піти в політику. Я нікого з них дуже близько не знаю, але я дивлюсь по справам цих людей і тому відповідаю. До парламенту. Все, да? Трошки часу ж мало, а треба якомога більше запитання втиснути. Парламент не погодився розглядати ваш законопроект про імпічмент. Да, не хочуть мене відпускати. Я розумію, чому? Ну, така я людина, подобаюсь їм. Взагалі, якщо це вони, що там дивіться, вони не хочуть, дивіться. Ми упродовж цих 2 тижнів, якщо я не помиляюсь, подали в Верховну Раду 10 законопроектів. Ага. Чи поправок, чи законопроектів, так? 10. Нічого не було прийнято. Ну що ми можемо говорити про парламент, про Верховну Раду? Я впевнений, там теж є люди, так, є фахівці, але це якийсь, я не знаю, це бунт більшості парламенту, який не хоче працювати, він зараз займається вже дійсно політичною рекламою. І їм все одно, мені здається, було. Це буде чергові вибори, чи позачергові, 31 жовтня, чи 21 липня. Вони всі займаються політичною рекламою, тому я так розумію, що вони приймають такі закони, яких чекала Україна вже 28 років. Це
зняття недоторканності – це все в ваших руках, шановні депутати, і закон про імпічмент. Це ж стосується президента. Прийміть закон. Незаконне збагачення теж запропонували. Да, був вже один, скасував Конституційний суд. Чим відрізняється? Це було порушення, скасовувати закон про незаконне збагачення. Ви знаєте, це були наші впевнені домовленості з Міжнародним валютним фондом, з Європейським Союзом, з Світовим банком. Вони скасували цей закон. Ми запропонували інший закон, вони не голосують за цей закон. Там стягнення, ми додали там не тільки кримінальну відповідальність, але ще стягнення необґрунтованих активів. От в чому є там головна різниця. Я думаю, що без такого закону ми не маємо з вами право зовсім говорити про будь-яку антикорупційну діяльність в Україні. Ну і ще одна тема, яка у всіх на слуху, ви повернули паспорт Саакашвілі. Да. Це що це? Треба повернення справедливості. Свідоцтво про народження треба повернути. Я не знаю, але це чому? Це повернення справедливості з вашого боку? Дивіться. Чи у вас є політичні плани? Ні, політичних планів немає. Угу. Плани були дуже прості, дуже людські. Я обіцяв в пресі, я сказав, що я гадаю, що у нього забрали паспорт незаконно. Тому я його йому повернув. Угу. От і все. Жодних політичних планів, ні, проєктів? Немає. Зустрічалися? А він? Зідзвонювалися? Він мені писав, писав, так, записував відео. Ви, напевно, це бачили в соціальних сітях. Дякував мені. Нема за що, я теж передаю вам. Я вам дякую. Так писав мені в телефоні, писав в WhatsApp. За що дякую? Я просто виконую свою роботу і свої обіцянки. У мене дуже мало обіцянок, але я хочу їх виконувати. Ну і щоб вже так трошки підсумувати, сьогодні у вас ще зустрічі в Брюсселі. Дуже коротко, з ким, про що говоритимете? У мене сьогодні багато зустрічей. Є зустрічі офіційні з пані Могеріні, з паном Туском. Будемо говорити. Всіх цікавить моє ставлення, всіх цікавить питання, як ми можемо закінчити війну. Це всіх цікавить. Ця Європа реально думає про Україну, про безпеку України. І це правда. Всіх цікавить повернення до нормандського формату, мінські перемовини, про боротьбу реальну з корупцією. Тому що, чесно кажучи, трішечки є сумнів упродовж останніх 5 років, що почали гарно, дуже багато хотіли зробити реформ, але це не відбулося. Все не відбулося, що обіцялось, тому будемо їх переконувати.